Зміни до правил дорожнього руху внесли наприкінці минулого року. 10 листопада 2017-го Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову. Деякі нововведення вже набули чинності з 1 січня 2018 року. Серед головних нововведень – обмеження швидкості руху в населених пунктах з 60 до 50 км за годину. Саме така швидкість рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я після дослідження реакції людини в екстремальній ситуації. 50 км в місті, так, я одобряю. В більшості країнах Європейського Союзу обмеження швидкості становить саме 50%, і тому дана постанова Кабінету міністрів, вона є досить наближеною до законодавства Європейського Союзу. Якщо швидкість буде зменшена в населених пунктах, то і кількість ДТП буде значно зменшеною. Більшість ДТП, які трапляються за порушення швидкості руху, це 18%. Заплановано суттєво збільшити штрафи за порушення правил дорожнього руху. Так, за перевищення встановленої швидкості більш ніж на 50 км за годину у межах населеного пункту доведеться сплатити 3400 гривень. Для порівняння, поки діє тариф 510 гривень. Зникнення з місця ДТП каратиметься таким самим штрафом, але з можливим позбавленням права керування автівкою до 6 місяців. Зараз стягується 255 гривень. Штрафи за употреблення спиртних напоїв, значить, 10 тисяч і лишення на один рік. Ну, я вважаю, що правильно. Водіння в нетверезому стані, то само собою, і взагалі про збільшення тарифів на штрафи. Ну, я з тим дуже згідний і дуже підтримую. Повишилися штрафи на два рази. За п'янство буде проблеми і за нарушення, що будуть нарушати за обгони машини. Добре відношуся, але треба, щоб нашим працівникам поліції видавали прилади для вимірювання швидкості. А то, що вони так їздять, без толку, ніякого толку немає. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков у листопаді 2017 року заявив у ефірі одного з телеканалів, що за півтора року після ухвалення закону про посилення відповідальності за порушення ПДР встановлять 4 тисячі камер. На даний момент патрульна поліція, вона не має змоги штрафувати водіїв за перевищення швидкості, так як немає відповідного обладнання. Але наразі триває сертифікація і передача обладнання. За кермування без прав штраф буде до 10 200 гривень, а повторне порушення протягом року – від 40 800 гривень. Нині за таке порушення стягують лише 510 гривень. Заплановано також внести зміни до порядку видачі прав. Так, перше водійське посвідчення видаватиметься на 2 роки, а після заміна посвідчення відбуватиметься без складання іспитів, терміном на 30 років. Правильно. Спочатку на 2 пускай навчиться їздити, а потім, якщо він не зможе їздити, пускай не їздить. Також з 1 січня вступило рішення про те, що водії, які отримують посвідчення водія, отримавши 3 штрафи, вони йдуть на перескладання екзамену по правилах дорожнього руху. Такі нововведення у правилах дорожнього руху закарпатські водії сприймають неоднозначно. Не всі соблюдають. 50 кілометрів держать не всі. Ну, привикли люди. Я і все дотримувався. Людина, яка має трошки практику їзди в Європі і знає, що таке штрафи, то я думаю, раз заплатили так, як я, і на все життя вистачає. В обов'язковому порядку. Звісно, дотримуюсь. Я дотримуюся. І хочу, щоб другі дотримувалися. Стараюся не порушувати. Не на людина, що буває, що вона точно там може об'їхати ілі правильно їхати. Так, да, буває. Побачимо, що буде з цього вийде.